Сьогодні в програмі: як врятуватися від літньої спеки? Погляд батьків: якою має бути школа і перша вчителька? Яка роль мислення в розвитку соціального та емоційного інтелектів? Поради спеціалістів. Спека або холод завдають жінкам в цікавому стані чимало шкоди і, здається, може допомогти кондиціонер. Але тільки правильна експлуатація буде корисною. Переохлаждаться, сидеть под ветром кондиционера. Ни беременной, ни небеременной, ни мужчине, ни женщине нельзя, не годится. Охладили помещение? Хорошо. Вот. Если нет кондиционера, есть веер, в конце концов. Вот. И он тоже в свое время спасал людей. От сотворения мира всегда было солнце, оно светило всем больше или меньше, и как-то не нуждались люди в каких-то таких вот кардинальных спасениях от него. Есть тень, где всегда прохладнее, чем, скажем, на солнце. Есть тот же веер, но если кондиционер, то уж надо не злоупотреблять этим. Також обов'язково треба стежити за частотою фільтрів і своєчасною їх зміною, оскільки вони можуть перетворитися на розсадник мікробів і бактерій, що можуть нашкодити майбутній дитині і мамі. Якщо не очищений кондиціонер, то зі струєю воздуха це все попадає в приміщення. І то є в санітарно-гігієнічні науки, є такі проби нагрузка вот этих микробных тел на определенный объем воздуха. И вот, конечно, если вот так кондиционируется это, оно охлаждает воздух, но воздух сам по себе насыщен микроорганизмами. Очень много страдает людей в летний период вот, от таких кондиционированных помещений. Во-первых, провокация холодом, сквозняком. Во-вторых, нагрузка бактериальная на вот этот вот воздух. Он спертый, он просто холодный, может быть, он приятный на ощущение, но он малопригодный для дыхания. И вот, конечно, беременным женщинам крайне не рекомендуется вот так, особенно если сидит несколько сотрудников офиса и еще и приходят люди. Вот. То есть каждый дышит свое, плюс еще оттуда поступают какие-то бактерии. Холод, он сам по себе является только провокатором иммунных вот таких сдвигов. Иммунитет снизился, а бактерии тут как тут, они же есть везде, и даже без кондиционера-то их навал. Вот. Но учитывая то, что бактерии есть везде, но болеют не все, поэтому не надо свой иммунитет вот так вот подвергать. Імунітет вагітної жінки значно знижений. Якщо б у неї був сильний імунітет, як у всіх, всі плоди відторгались. Це природно, так створюється спеціально, щоб знизився імунітет і прижився цей плод. Іначе б відторгались. Тому не треба балуватися з вот такими вот нюансами життя, як кондиціонер. Нужно все хорошо, в меру. Основні поради. Не виходьте на вулицю в спеку відразу ж після користування кондиціонером. Вимкніть його приблизно за годину-дві до виходу на вулицю, щоб уникнути різкого перепаду температури, що може призвести до ускладнень зі здоров'ям. Так само чиніть і прийшовши з вулиці. Спочатку охолоньте, а потім вмикайте кондиціонер. Сидячи вдома без цього пристрою, забезпечте собі максимально комфортне перебування. Завісьте штори, вімкніть зволожувач повітря. Як можна частіше приймайте прохолодний душ. Всі ці нехитрі запобіжні заходи допоможуть полегшити ваш стан, виносити і народити здорового малюка. Готуючи малюка до школи, батьки вважають, що дитина до свята знань повинна вміти все. Діти не повинні вміти читати, писати, рахувати, але мають бути готовими до всього цього навчання. Чи збігаються сподівання батьків і вчителів? Кожен розуміє, що результативною може бути лише робота в колективі однодумців – вчителів, батьків та майбутніх учнів.
Тому постає запитання – працювати з батьками чи разом з батьками? Відповідь на це запитання кожен повинен дати сам собі, адже не існує модель виховання, яку можна було б без змін застосувати у своїй сім'ї. Ми з колегами дошкільного навчального закладу номер 71 з'ясували суспільну думку батьків майбутніх першокласників. А саме, за допомогою анкетування вивчили питання, що виникають у батьків майбутніх першокласників. В опитуванні брало 25 батьків. Складалося воно з 10 питань. Що ми з'ясували? 65% майбутніх першокласників паралельно з навчанням в дошкільному навчальному закладі відвідували центри розвитку дітей та позашкільні навчальні заклади. 55% батьків бажають, що не за необхідним навчання дітей починати з 7 років. 50% батьків отримали запрошення на заняття їх дітей у навчальні заклади. Всі батьки познайомилися з першою вчителькою. 90% батьків вважають, що вчитель має бути освіченим. Лише 50% вчитель має бути вимогливим, турботливим на 30%. А ось доброю, привітною вчителька, за думкою батьків, має бути 25%. Всі діти мають бажання йти до школи. Всі батьки зацікавлені у створенні шкіл повного дня. З прийомом дітей до школи питань не виникло. 55% батьків обирали школу через авторитет вчителя. А ось 30% – авторитет закладу. І всього лише 15% обирали школу за зручністю, тобто поряд з домівкою. Майже всі батьки, це 92%, виразили позитивні враження про школу, в якій буде навчатися дитина. Ми живемо в демократичній країні, де кожен має можливість обирати. Як психолог, як мати, я раджу, якщо ви бачите, ваша дитина має якісь додаткові можливості, здібності, то чому б не скористатись школою, яка дасть їй більше розвитку? Мислення відіграє велику роль у пізнанні дійсності, дає можливість вийти за межі безпосереднього досвіду, відчуттів і сприйнять, передбачити настання якихось подій. Для емоційного та соціального інтелектів дуже важливо те, як ми думаємо і те, про що ми думаємо. Вот здесь уместно вспомнить о позитивном мышлении, потому что очень часто, когда человек думает плохо, он так и живет. Если он думает, что он несчастен, он так и живет. А если он думает, что он счастлив, он живет и будет. И если он чувствует себя счастливым, он будет счастливым. Вкрай важливо для формування соціальних навичків вміння відмовляти. Я тоже в своей работе как бы очень часто сталкиваюсь с тем, что наши дети не умеют отказывать. Они готовы делать все, чтобы заслужить наше уважение, заслужить наше одобрение или заслужить нашу любовь. Либо наоборот, может быть другая крайность, когда ребенок встает в позицию нигилизма и отказывает всегда, то есть он всегда говорит нет. Это тоже неправильно, потому что нужно находить те точки, где согласие вам принесет пользу, а где слова нет, вам также принесет пользу. Это очень важные моменты. Учитесь говорить нет. Да, поначалу у вас, может быть, будет гложить чувство вины, чувство какого-то там совести и так далее. Но чем чаще вы будете отказывать в тех моментах, когда вы четко понимаете, что вас хотят использовать, да, или четко понимаете, что вам хотят навязать что-то, что вам не подходит, что вам некомфортно, так почему же не отказывать и не делать свою жизнь более комфортной? Учіть своїх дітей говорити «ні». Важливо вміти делегувати повноваження, тобто передавати частину виконуваних функцій іншим учасникам для досягнення конкретних цілей. Дуже часто ми грішимо тим, що думаємо, що без нас світ становиться. Тільки ми це можемо зробити. Только нам это под силу, и никому я не могу доверить эту свою сферу, потому что все развалится. Нет, умение правильно находить
людей, которые могут сделать эту работу так же эффективно, как вы, это черты хорошего руководителя, потому что хороший руководитель не делает все сам, он подбирает команду, делегирует задачи, и команда работает, а руководитель только руководит. Здатність не зациклюватися на своїх невдачах відіграє особливу роль у формуванні емоційного та соціального інтелектів. Потому что если человек что-то сделал и у него не получилось, есть несколько вариантов. Кто-то может решить, что я неудачник, у меня не получается, я не могу, я с этим не справлюсь. А кто-то может наоборот решить, что да, замечательно, у меня это не получилось. Но у меня это не получилось потому что. Я проанализировал, сделал выводы и в следующий раз я сделаю по-другому. Фундаментом у розвитку мислення є наша самооцінка. Адекватная самооценка – это залог успешного взаимодействия с миром и с собой. Заниженная или завышенная самооценка, как правило, приводит к тому, что мы неправильно реагируем на какие-то ситуативные реакции, вернее, какие-то ситуации в нашей жизни. Либо мы считаем себя неудачниками. Если самооценка завышенная, мы можем, наоборот, стоять в позиции гордыни и считать, что мы такие классные, мы такие все прям супер, но нас не оценили. Я такой гениальный, меня не оценили. Значит, окружение рядом со мной вообще недостойно быть вместе со мной. Человек уходит в себя. Это очень важно отслеживать в своих детях и в себе, потому что завышенная и заниженная самооценка – это минусы. Желательно, чтобы самооценка была адекватной. Тогда вы можете адекватно действовать, соответственно, разным ситуациям и пробовать разные способы реагирования, потому что мир, он очень богат. Очень много всего в мире есть. Не стоит зацикливаться на том, что у вас не получается. Ищите то, что у вас получится, либо ищите другие способы, чтобы добиться того, чего вы хотите.